Лише два дні від початку роботи, а вона вже кипить в умілих руках. Малюють волонтери лише вихідними, аби не заважати лікарям. Закінчення кропіткої праці приурочено до 15 лютого – Всесвітнього дня онкохворої дитини. Сьогодні тут в відділенні велике кількість прекрасних художників, архітекторів. Многі з них є преподавателями. Там на самому вході у нас майстер Петриковської розписи. Ми довго думали, як нам вписати в общий рисунок ікону, поскольку это очень важное, намоленное место, и без нее нам никак нельзя было бы обойтись. И вот мы решили, что мы обрамим ее именно Петриковской росписью. Полишають роботу майстри вже затемно, аби продовжити наступного дня. Окрім них, активну участь у творчості беруть навіть лікарі та медсестри. Маленькі пацієнти також не можуть встояти, вносять нові креативні рішення. Діти вчора приймали непосредственно участь. Во-первых, на стенах висели картини, вони ходили ладошками, збирали гвоздики. Потом, значит, они уже взяли руки карандаши и пошли рисовать. Там на стенке полосатый кот. Решили это авторство оставить, этого полосатого кота. Сейчас его художники подрихтуют, и он останется в том авторстве, как его юный там пациент нарисовал. Второй зуб. Могу кота малювать. А долго ты кота малював? Да, одну минуту. Больше мне понравилось, какой цвет? Синий и желтый. Синий и желтый. А чему такие? Це український цвіт. Малюють не лише в коридорах. Стіни навпроти післяопераційної палати червоніють маками, аби підняти настрій малечі після перенесеного. Картини багатосюжетні і деталізовані, аби щоразу дитина могла знайти для себе нові цікавинки. Майстри впевнені, радість, отримана від розгляду казкових персонажів, допоможе юним пацієнтам одужати швидше. У кожного художника був свій сюжет, але ми намагалися об'єднати общу тему. Був зроблений ескіз, который назывался «То густо, то пусто», потому что у нас длина коридоров почти 100 метров. Животные где-то крупно, где-то мелко, но все они в каких-то радостных, позитивных цветах. Юлія Красовська, Олександр Височин. Новини 9 каналу.